Всем привет, з вами Ерік, і сьогодні ми робимо обзор на пилісос Bosch, який ми купили в інтернет-магазині Розетка. В комплекте есть инструкция. Конечно, у нас есть воздушный шланг для пылесоса, резина, телескопическая железная трубка, коробочка, сам безкнижковий пилісос. Отакий гарний пилісос. Так же само відкладаємо. Так, тут ще й тут все якісно. Є така насадочка. Щоточки тут по бокам. Крепежи. І це і ще одна сама проста насадка. І тут більше нічого нема, просто от виграє. Так, зараз виймемо з пакетиці. Якісно, нічого не скрипить, не заїдає. Все добре, тримається, все. Приятне на ощупь, гладке. Так. Крепежики. Хороші. Так. Тепер дивимося другу насадку. Вона обична, гладенька. Телескопическая трубка железна. Дуже хороше запакована. В коробці. І пакеті. Ось. О. Така ось хороша трубка. Можемо. Хорошо запаковано. Вам дуже приятні упаковочки з пузыриками. Тоже сам пылесос без лишних. Таке все. Те саме секрет. Дивіться, щоб його заліти. Тут все приклеєно, все якісно. Надписи якісні, красиві. І саме ж названня тут пишеться. Кнопка. Тут засунення шнура. А ось, кстати, і сам шнур. Легко, а затягується ось цією кнопкою. Все добре. А тепер ми покажемо, як він працює. І ось ми зібрали пилісос. І я вам хочу сказати, що тут регулювання телескопічної труби для вашого росту. Це не максимальний варіант, а це наймінімальний. Отак. Мені удобно десь отакий. І тут є заглушка для сили пилісоса. І ось все. Це самий сильний варіант, а це самий слабий. Зараз спробуємо на двох варіантах. Попробуємо першу самий сильний і на обоїх попитаємося підняти. І скажемо, чи можна на цій варіанті, чи ні. І поїхали. Хочу сказати вам, що на самому сильному потокі нелегко одривати пилісос, кінець пилісоса від полу. І зараз спробуємо на самий легший. Включаємо. І ось все. Скажу вам, це намного легше, ніж на самому сильній, но трохи труда надо. Хочу, в будь-якому випадку є сильний поток. Це хороший магазин, хороший пилісос. І советую вам заходити на розетку и куплять там товары. Дуже хорошие товары. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока!